Підсумки першого робочого дня цього тижня на Першому Західному, а в ефірі інформаційна програма «Очі». Вітаю. Сьогодні Львівщина пережила 5-годинну повітряну тривогу. За цей час воїни ПВК «Захід» у своїй зоні відповідальності знищили 6 ворожих бойових безпілотників та 29 крилатих ракет. На жаль, були зафіксовані і влучання, повідомив голова Львівської військової адміністрації Максим Козицький. Як зазначили у Львівобленерго, енергетики оперативно відновили електропостачання. Знеструмленими протягом дня залишалися лише 2 населені пункти у Стрийському районі – один повністю, а один частково. Аварійних відключень в області не застосували, хоча ймовірність погодинної відсутності світла зберігається. Ворог атакував декілька енергетичних об'єктів. Як наслідок, виникли тимчасові перебої з електропостачанням у Львові та області. Станом на цю годину ситуацію вдалося стабілізувати. Енергетики працюють над відновленням живлення. На місцях чергують ДСНС та правоохоронці. Попередньо обійшлося без жертв і постраждалих. Начальник Львівської ОВА Максим Козицький. До слова, сьогодні вранці ліфтовики декілька разів виїжджали на виклики. Відтак, під час повітряної тривоги комунальники наполегливо рекомендують не користуватися ліфтом. 127 ракет різних типів та 109 шахедів випустили росіяни в бік України вранці 26 серпня. Під удар потрапили одразу 15 областей і, на жаль, є загиблі та поранені, повідомив президент Володимир Зеленський, назвавши цей удар одним з наймасштабніших за час війни. Основною ціллю росіян стала енергетична інфраструктура, проте є влучання по цивільних об'єктах та житлових будинках. Деталі зібрали у традиційному огляді доби, що минає. Дніпропетровщина, Миколаївщина, Одещина, Запоріжжя, Полтавщина, Житомирщина, Київщина, Івано-Франківщина та Волинь. У цих областях випущені росіянами ракети сьогодні вбивали і калічили українців. Станом на цю годину відомо про 4 загиблих та понад 20 поранених внаслідок ранкового терору. Вибухало також в Києві, Харкові, Вінниці, Хмельницькому та Кропивницькому. Багато пошкоджень в енергетиці. Але всюди, де є відключення електрики, вже тривають відновлювальні роботи. Путін собі не зраджує, це хвора істота, всім вже давно зрозуміло. Летіли російські ракети сьогодні і на Київську ГЕС. Влада в області повідомляє, що критичних ушкоджень гідроелектростанція не зазнала. Та на тлі масованої ракетно-дронової атаки Росії «Укренерго» все ж вводить екстрені відключення світла по всій країні. Під час ранкової російської атаки один з ворожих безпілотників залетів до Польщі. Дрон перетнув кордон у межах Львівської області неподалік Червонограда. Його хотіли збити, в повітрі перебувала військова авіація сусідів, але на заваді, кажуть, стали погодні умови. А це майстер-клас полякам від 650-го окремого зенітно-кулеметного батальйону, воїни якого намагались кулеметом знищити крилату ракету. Забракло влучності, але підстрахувала ППО, ракета якої і знищила ворожий об'єкт, кажуть, в повітряних силах. 52 тисячі українців, серед яких 4,5 тисячі діти, сьогодні вранці ховалися від російських ракет у столичному метро, інформує дирекція Київської підземки. А так, сьогодні виглядало бомбосховище в одному з пологових будинків Рівного. А наостанок про інсталяцію «I'm fine» українського митця Олексія Сая, яку він представив на фестивалі незалежного мистецтва «Burning Man», що відбувається в США. Якщо дивитися на неї здалеку, це просто красиві, яскраві, майже іграшкові букви. Але коли підходиш до них ближче, бачиш, що їх обшито елементами поверхонь, які пошкодили російські ракети, снаряди та кулі. Митець пояснює, що неадекватна життєва ситуація, в якій наразі перебуває кожен українець, стає для нас абсолютною нормою. А найчастішою відповіддю на питання від близьких «Як ти?» стає нормально, англійською «I'm fine». Не розженешся. На Львівщині запрацювали додаткових 12 камер, які фіксуватимуть перевищення швидкості в автоматичному режимі. 4 прилади встановили у Львові, ще 8 – у Львівській області.
Одну із камер автофіксації порушень встановили на Богданівській 44 у Львові. Тарас Гарасим, який працює неподалік на шиномонтажі, каже, такої камери на цій вулиці бракувало. Мовляв, після того, як Богданівську відремонтували, водії дозволяли собі добряче тиснути на газ. Відтак ділянка стала небезпечною, адже тут часто траплялися дорожньо-транспортні пригоди. То особливо тут на переході, то дуже часто, що тут, що там, майже кожного тижня була аварія. З базару одного знайомого тут збили. Півроку людина в лікарні лежала. Він переходить туди, а тут по трасі просто швидко їхав, його протаранив. Зараз думаю, якщо встановили, дійсно будуть помаліше їхати, відповідно буде менше ризик аварій. Окрім Богданівської 44 у Львові, також встановили камери автофіксації порушень на Любінській 89, Кульпарківській 93 та Кульпарківській 64А. Що стосується Львівської області, то нові камери з'явилися в Дубині, у Дулібах, в Конопниці, Ямельні, неподалік Страчу, у Давидові. Та найбільше нових камер тепер фіксуватимуть порушення швидкісного режиму неподалік Мостиськ, у Гостинцевому, Твіржі та Волиці. День Незалежності України з тим, хто дотичний до її відновлення. Понад 400 львів'ян відвідали дворик Львівської ратуші, аби послухати спогади Ярослава Кендзюра про події, що відбувалися в країні з 19 по 24 серпня 1991-го і переглянути унікальні відеозаписи з того часу, зафільмовані відомим політиком. Бачили, як творили нашу незалежність і журналісти Першого Західного. Ярослав Кендзюр і його знаменита відеокамера. Саме нею колишній народний депутат України і відзняв головні події серпня 1991 року. Каже, коли отримав пропозицію у День Незалежності ще раз розповісти про ті події, не вагався ні хвилини. Я, відверто кажучи, зрадів такій пропозиції міської ради львівської, що буде можливість поговорити з людьми, показати документ. Підтвердити, проілюструвати його, а тим паче живу картинку – це найпереконливіше. Від знятого відеоматеріалу у Ярослава Кендзюра є на декілька багатогодинних лекцій, розповідає модератор події, відомий відеоблогер Віталій Гордієнко. Але зосередитись вирішили на подіях, що відбувались з 19 по 24 серпня 91-го. Як розвивалися події саме в Україні? Що в нас тут було? Хто, які висловлював думки з цього приводу? Які були позиції партії, президії, народного руху і тому подібне? Унікальні спогади проілюстровані ексклюзивними історичними відеоматеріалами, відзнятими у стінах Верховної Ради, прийшли послухати понад 400 містян різного віку. Вхід у дворик ратуші був безкоштовно. Локація, фактично, вона за час повномасштабного вторгнення майже не використовувалася. Це фактично, мабуть, така чи не перша подія. І головним є те, якою вона є. Тобто вона є про зміст, вона є про ідентичність. Тому сьогодні тут дуже багато лідерів, як різних середовищ, тому нас цінно, що ми разом зібралися. Наприкінці події зі сцени прозвучали і рядки тексту того самого знаменитого акту проголошення незалежності. Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною у зв'язку з державним переворотом в Союзі РСР 19 серпня 91 року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, здійснюючи декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. Це найцікавіша подія, що відбувається у Львові, і дуже знакова подія. Ми побачили власне свідка, руками якого творилася незалежність. Нам дуже важливо пам'ятати те, що було зроблено, і цінувати це. І я дуже радий прийти на цю подію і послухати зі слів людини, яка брала участь в цьому, і в певній мірі віддячити йому за це. Напевне, немає кращого способу провести День Незалежності, ніж дізнатися трошки більше, як встановлювали твою незалежність. І це просто неймовірно, що ми бачили людину, яка бачила становлення нашої держави. Я ж плакала просто в кінці, це була дуже гарна подія. Святослав Драбчук, Вадим Кальченко. Програма «Очі».
Пошиття бахіл з тканин від парасоль, виготовлення енергетичних батончиків для військових, висадка рослин, скандинавська ходьба, прогулянки на конях і ще безліч екскурсій та різноманітних заходів. Усе це в програмі «Майстерні міста 2024», яка стартувала у Львівській громаді сьогодні, 26 серпня, і триватиме до неділі, 1 вересня. Майстерню міста у Львівській громаді проводять з 2010 року. Учасники спільно створюють громадські простори, висаджують дерева, ознайомлюються з роботою місцевих підприємств, вчаться правильно сортувати сміття, надавати першу домедичну допомогу, доглядати за чотирилапами. До речі, цьогоріч особливий акцент організатори зробили на підготовці до зими. Зокрема, в нас буде екскурсія на першу сонячну дахову станцію у Львові, так, на вулиці Торф'яні. В нас буде також лекції про те, як місто, банки можуть допомагати мешканцям в закупівлі генераторів або інших засобів для підтримки життєдіяльності в будинку. Безперечно, усі заходи, які входять у програму «Майстерні міста», варті уваги. Однак, на думку організаторів, є серед них і трійка умовних лідерів. Є таке місце у Львові, це Урбансад. Там ми будемо робити і допомагати громадській організації «Плато» облаштовувати будиночок садівника. Також у нас буде спільно з громадською організацією «Тарілка», це продовольчий банк для людей, які в потребі, вони надають там продовольчі пакети. І ми будемо облаштовувати теж громадський простір, там встановлювати вуличні меблі для того, щоб користувачі цього продовольчого банку могли комфортно перебувати на території цього простору. І також ми будемо робити високі грядки спільно з Личаківською адміністрацією на сквері Чернігівська пекарська. Ми будемо встановлювати такі так звані європейські грядки. Національний рекорд та спортивні змагання для дітей і ветеранів. Так святкували День Незалежності у Сокільниках на міському стадіоні. Бістронг Геймс відбувались вперше і зібрали понад 150 учасників. Під час заходу збирали кошти на реабілітацію ветеранів, а завершили подію концертом. Більше про змагання розкаже Алла Васьковська. 17 змагальних дисциплін і 9 адаптивних видів спорту. Цей день на стадіоні «Сокіл» ветерани з пораненнями спробували все – від стрільби з лука та армреслінгу до боксу і веслування на тренажері. Учасники могли обрати для змагань від 1 до 5 дисциплін. За підсумком визначали найкращих. Їхали сюди просто поспілкуватися, підтримати одне одного і так далі. За медалями сюди ніхто не їхав. Поранення отримав в травні минулого року під Бахмутом. Вже через півроку після поранення вже почав приймати участь в будь-яких змаганнях, де тільки міг. Одночасно з ветеранськими змаганнями відбувався всеукраїнський дитячий турнір зі стронгмену «Котигорошко». Тут змагались 40 дітей військовослужбовців. Ми сьогодні тягнули машину, підтягували різні важкі речі, змагалися. Було весело. Давайте! Я просто згадав свого тата, він захищає нашу землю. Я хотів стати схожим, як він. І повірив в себе, почав витягувати. Не лише змагались, а й встановили національний рекорд у вправі логліфт. Львівський стронгмен Олег Пилип'як підняв колоду вагою 205 кілограмів. Попередній рекорд був 200. Хотів стронгмен і покращити результат до 215 кілограмів, але не зміг. Світовий рекорд у цій вправі – 230. На вулиці завжди важче піднімати, ніж в спортзалі. Взагалі, мій кращий результат на тренуванні – 210 кілограм. Хочу побити рекорд світу в цій вправі, щоб Україна стояла в історії в цьому виді спорту, щоб не тільки про Верстюка говорили, щоб говорили про львівських хлопців, такі як Курдіяка, такі як я, Пилип'як Олег. У перших Бістронг Геймс позмагались 115 військових та ветеранів з пораненнями з усієї України. Почали займатися спортом, тому що він дуже надихає, надає можливості відновитися після цього. З організатором Євгенієм Лукашчуком, який тут це все організував, з ним так само тренуюся, можна сказати. От, і зараз працюємо над тим, щоб відкрити адаптивний зал у Львові. Ми збираємо в нашій громадській організації два проекти: це адаптивний зал та повноцінне функціонування ліги, де нам треба закупити адаптивне обладнання для неї. І саме на це для фізичної та психологічної реабілітації ветеранів сьогодні є збір. За підсумком заходу організатори зібрали 130 тисяч гривень. Збір триває. До нього можна долучитись у соцмережах громадської організації «Бістронг». Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі». Долучайтесь до зборів, щоб допомагати українським військовим і наближати перемогу. Це був останній матеріал у випуску. Дякуємо за довіру. Все буде Україна.